Завжди добре мати вибір. Звичайно, це важливо і при виборі техніки. Навіть якщо ми говоримо, наприклад, про мережеві фільтри, або, як їх прийнято називати, подовжувачі. Сьогодні ми поговоримо саме про такий тип пристроїв, нову серію від компанії Colorway, та розглянемо усі можливі опції, які відкриваються користувачеві за умови придбання такого товару. Тож, серія, про яку сьогодні піде мова, налічує одразу 8 пристроїв. З їх детальними артикулами ви можете ознайомитися в описі до цього відео. Ми ж наразі спробуємо провести максимально зручну для вас класифікацію. Перше. Всі мережеві фільтри з даної серії є максимально простими. Її можна вважати початковою. Жодних додаткових опцій у вигляді USB-портів чи чогось на кшталт. Матеріал виконання – простий матовий пластик. Зрештою, перед вами все ж таки подовжувачі, а не преміальні смартфони. І ціна відповідна. Скажемо навіть, що вона вас потішить. Незважаючи на доступність, кожна із заявлених 8 моделей має все необхідне, що стосується безпеки. Зокрема, захист від перенапруги та вогнетривкий пластик, з якого повністю і виконано модельний ряд. На кожну з моделей також розповсюджується офіційна гарантія в 12 місяців. Що стосується додаткових речей, то можемо виділити можливість кріплення усіх виробів на стіну, що стане у нагоді, наприклад, при виконанні ремонтних робіт або у будь-яких інших нестандартних ситуаціях, котрі подовжувач має допомогти розв'язати. Продовжуємо проводити класифікацію. 4 моделі серії Colorway PSEA представлені у білому кольорі, 4 інших – у чорному. В кожній з цих підсерій представлено фільтри на 5 розеток, і лише одна модель на 4 розетки. Це другий важливий момент, на який варто звернути увагу. А третій – це, власне, довжина подовжувачів. Тут маємо одразу 3 різних варіації для білої та чорної серії. Відповідно, 5, 3 та 2 метри. Останній варіант на 2 метри відрізняється також опціями стосовно кількості розеток. Як ми казали раніше, 5 та 4 – на вибір. Тобто ця серія мережевих фільтрів потенційно закриває усі можливі моменти, які взагалі можуть вимагатися від даного типу девайсів. Звичайно ж, найуніверсальнішим варіантом можна вважати 5-метрову модель. Така стане у нагоді на будівництвах, у заміських будинках, на відкритому просторі, у гаражах, будь-де. Інші моделі будуть доречними при будь-яких організаціях робочого простору, коли не потрібна максимальна довжина. Рубрика «Цікаві факти» разом з Colorway. Тож, довжина найдовшого подовжувача, який коли-небудь був у реальному використанні, становить 5 тисяч метрів. Він був використаний в одній з європейських країн на спеціальних заходах і для живлення електрокарів. Впевнені, ви також віднайдете свій унікальний спосіб використання мережевих фільтрів та при цьому не будете забувати про елементарні правила безпеки. Зокрема, про те, що не потрібно підключати до них занадто потужну техніку. Більше цікавинок та парад вже незабаром, тож підписуйтеся на одну, а бажано одразу на всі наші соцмережі. До зустрічі!